Чорноморська об'єднана територіальна громада проти об'єднання з Очаковим. Біля площі Соборної пікетували члени профспілок. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. Чорноморська об'єднана територіальна громада проти об'єднання з Очаковим. Таке рішення прийняли учасники зібрання у селі Чорноморка. Голова Чорноморської сільради Андрій Дмитренко говорить, при об'єднанні їхньої громади з містом ОТГ буде оплачувати за житлово-комунальні послуги на 20% більше, ніж зараз. Також при об'єднанні надання адміністративних послуг перейде до міста, що стане незручним для жителів Чорноморської ОТГ. Заступник Очаківського міського голови Олексій Васьков говорить, найголовніше, що нас цікавить – це медицина. Сьогодні ситуація з районною лікарнею є невизначеною. Вона знаходиться у районі, якого через півроку не буде. Якщо один район – одна громада. Ця лікарня утримуватиметься спільно з Чорноморською ОТГ. Депутат Верховної Ради України Олександр Пасічний говорить, рішення Чорноморської ОТГ передасть до Міністерства регіонального розвитку. Захистимо наші права, ні генеруванню зубожіння. З такими транспарантами у центрі Миколаєва близько 60 людей з профспілок вийшли на інформаційний пікет проти законопроєкту про працю, який 27 грудня уряд вніс на розгляд Верховної Ради. Людмила Хомин працює вихователькою у Миколаївській санаторній школі-інтернаті номер 4. Розповідає, на пікет прийшла, бо боїться втратити роботу. Нас особисто, як представників школи-інтернату, не влаштовує те, що хочуть закрити школи-інтернати. Вони хочуть позбавити хворих дітей на освіту, на належну освіту. Тому що в інших школах, як вели зараз інклюзію, там зовсім немає таких належних умов для того, щоб виховувати і давати освіту таким дітям. Нас просто скоротять, ми будемо без роботи. Ось тому ми сюди, і ще одна причина, чому ми сюди прийшли, тому що всіх скоротять, а якщо не буде профспілки, не буде кому за нас боротися. 46-річний Михайло Дідунік 20 років працює у приватному акціонерному товаристві «Лакталіс Миколаїв». Чоловік каже, законопроєкт про працю антинародний, тому відкидає нашу країну у минуле. Ці законопроекти антинародні, тому що вони відштовхують народ у середньовіччя, коли роботодавці будуть панами, а простий робочий люд буде просто рабами. Також серед пікетувальників 70-річна Любов Назарова. Працює у обласному комітеті профспілки працівників культури. Жінка говорить, питання Трудового кодексу дуже важливе, тому влада повинна поцікавитись думкою людей. Нашій Україні бажаю пережити цей от момент, коли сьогодні такий з законом про працю. І я вважаю, що ці закони треба виносити на громадське таке обговорення і обов'язково знати думку людей, які проживають в Україні. Для того, щоб вони були удосконалими і для того, щоб вони виконувались в повному обсязі. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков говорить, влада до діалогу з людьми готова. Я знаю, що там були проблеми з комітетом, в мене була розмова з головою комітету. Я думаю, що форма співпраці буде більш тісною. Намагаємось враховувати і думку експертного середовища, і профспілок щодо цього закону. Якщо ми говоримо про інші закони, так само ми намагаємось втримувати баланс для того, щоб після цього ці законопроекти, коли стануть законами, вони ефективно працювали на користь і громад, і держави. Любов Назарова говорить, 30 січня о 12-й годині на площі Соборній відбудеться загальнообласний мітинг представників профспілок. І це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня». Не перемикайтесь.